Величезна фура заїжджає на подвір'я Олександрійської дитячої лікарні. Сюди доставили потужний генератор, що дасть можливість забезпечити повноцінну роботу не лише стаціонару закладу, а й поліклінічного відділення та дитячої амбулаторії, навіть у випадку блекауту. Відключення світла, всі ми знаємо, наскільки це актуально. А для дитячої лікарні це не тільки актуально, ще й болюче питання. Тому зрозуміло, що отримання цього генератора – це для нас на даний час як подарунок долі. Самі розумієте, що таке світло для дитячої лікарні. Це опалення, це раз. Це робота у всіх буквально підрозділах. До цього в лікарні використовували генератор дещо меншої потужності. Його надав у тимчасове користування інший заклад. Новий пристрій з потужністю 80 кВт та вагою понад 2 тонни – це черговий подарунок олександрійцям від друзів з британського міста Бат. Ми зверталися до них за допомогою для того, щоб забезпечити безперебійне живлення наших соціальних закладів, там, де ми не маємо можливість забезпечити постійне електроживлення. Основним, скажімо так, об'єктом, який сьогодні приїхав, це був великий генератор на 80 кВт, який ми розмістимо в дитячій лікарні. З Європи до Олександрії привезли не лише генератор. У Словакії фуру довантажили допоміжними засобами для людей з інвалідністю. Також словаки передали обігрівачі, санітайзери, памперси, борошно та дитячі подарунки. Гуманітарну допомогу розподілять між закладами та організаціями, зокрема тими, що опікуються малозахищеними верствами населення. Будуть розподілені між соціальними закладами міста Олександрії, це і центр надання соціальних послуг, це і медичні заклади, і інші заклади, які потребують саме тих речей, які прибули до міста Олександрії. Ще раз хочу подякувати нашим і англійським друзям, і друзям із Словакії за надану допомогу. Ця фура з Європи для Олександрії далеко не перша і не остання партія гуманітарної допомоги, що надають закордонні друзі олександрійцям у цей непростий час. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.